Ще такого не бачила. Треба все сфоткати. Це куски асфальта? Ужас. На відео перехрестя князя Володимира Шухевича у Рівному. Після рясного дощу на цій ділянці утворилася імпровізована річка. А коли вода зійшла, розмило асфальт. Шматки покриття лежали просто посеред проїжджої частини. Дехто із водіїв розповідає, подібні проблеми після дощу у місті стаються вже не вперше. Кажуть, подекуди це може ускладнювати рух транспорту. Переконані, відповідальні за це комунальники. Неважна ситуація, тому що це питання до комунальної служби. Вони за це відповідають. Це складнює рух водіям. І треба міняти системи каналізації, вони застарілі. Вони їх латають в погані погодні умови. Це першу чергу. І це таке кожен рік з таким сталкуємося. Інші ж водії проблеми у цьому не вбачають. Кажуть, це не найстрашніше, що могло трапитися. Та чого, це нормально, у нас ями по коліна і їздимо спокійно, а ви про якийсь уламок асфальту. Така ж ситуація із асфальтним покриттям спостерігалася не лише на цьому перехресті. Коли вода сходила в інформаційному просторі Рівного, з'являлося все більше відео із проблемними ділянками на дорогах. Як нам розповіли у міськшеу, про цю ситуацію їм відомо. Нині їхні бригади працюють на місцях, усувають наслідки негоди. Зробили певну шкоду. Сьогодні зразу бригади по певних ділянках, де є проблеми, почали усунювати дану проблему. Відповідно, працює зливова бригада зливової каналізації, яка їздила по місту, прочищувала всі лівньовки. Для того бригада поточного утримання працює на перехресті Шухевича князя Володимира, щоб усунути дані проблеми. Ну, наслідки даної негоди усуваються сьогодні. У міськшеу додають, у разі якщо негода знову вируватиме у нашому місті, готові її зустріти та підтримувати стан вулиць у належному стані. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.